за самі теперішні перемоги. Якщо ми говоримо перемога, то яка це якість? Яку людину ми бачимо? Себе. Як ми бачимо перемінених всіх нас, нашу країну. Я сподіваюся, що поруч або скрізь так сковородити ростуть і пісні, і цілі мають бути такі галявини пісень, кантів, псалми, псарські пісні. Ставати сильнішими, ми повинні знову ж таки повертатися до оптимістичної такої парадигми життя. Попри все, ми повинні знаходити способи тих таких дефініцій, навіть для загальноукраїнського національного такого масиву, які можуть нас ще в більшій мірі налаштувати на той позитив і на ту, як би сказати, підсвідому програму, яку ми окреслюємо як перемога. Я бачу ваше бажання і прагнення вдосконалювати світ. Очевидно, що якщо ми будемо собі ставити за надзадачу вдосконалювати світ, попри те, що багато нечисті нам треба змести з нашої України, то це буде вже дуже важлива запорука нашої перемоги. Що це, власне, так є, що скільки б музеїв вони не бомбили, от те, що сьогодні відбулося, це така маленька перемога, тому що завдяки вам я чула це слово, і воно живо. І ви, Наталі, сказали про цей дух, який прийшов, про цю енергію. Для мене було неймовірно таким відкриттям, наскільки в цьому багато легкості. Легкості і світлості, тому що попри те, що гриміли трамваї, там, попри те, що якийсь там рух відбувався і вимали якісь десь ноутбуки, щось, не дивлячись на те, ця якась така легкість, я розумію, що вам, мабуть, було важко пробуватися як перформером через це середовище, але вона все-таки виникла і її було чути. І мені здається, що це вже перемога, тому що ми з нею підемо, і вона буде якось бригніти в нас, і ця краса, вона, не дивлячись на все, вона її не можна, ну, тобто, знищити. Це свідчення того, що її не можна знищити, скільки б музеїв не збомбили. І це мені не здається надзвичайно важливим, власне. Тому спасибі вам за цей вечір. Жив Бог милосердний! Я його люблю, он мені камінь твердий, сладку грусть терплю.
Он жив, не вмирає, живеть же з ним живая моя і душа. Судьби Господня і аудиторія 100% також це відчуває і вона теж буде отримувати задоволення. І мені здається, що мета всіх нас це якось так розповсюдити інформацію, щоб максимальна кількість людей це побачила, це почула у Львові, щоб ми змогли якось вигадати ці стріми за кордон, щоб всі люди. Грає багато ескіз, він сказав просто ескіз від автори. Але коли ти слухаєш, ти, ну там все є, ваш дух вже є. І він не знаю, як сказати, це найважливо, що це дух такий, не знаю, як сказати, тому що дуже спеціально. Я ніколи ніде не бачила цей дух. Але вже перемога, вона вже у кожного, ваш дух вже. Ну, наш дух. Мені здається, що перемога вже вона є і дуже давно в Україні. Кожному горлу свій вкус є какому, а мені одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума. Вдячне пахну чая, подай на муку, не дай на руку, матко мило серна. Подай на муку, не дай на руку, матко мило серна. Що, який мудрий Тарас, що він постійно акцентує на тому, що треба, це він ще багато разів повторив, що дух свободи внутрі нас родить, що Бог дає нам дух свободи. Це сковородинський ексклюзив. Я не все читав, але це найбільша проблема вже нової історії. І через що зараз оця вся біда на нас іде від цих, що відстали від нової історії, вони ще в середньовіччі живуть, що вони всі, як в середньовіччі, думали в тому, що свобода не від Бога. От, вони всі думали, що є штучний порядок, є ієрархія, є Бог-Отець, цар-батюшка, там, батюшка, пів і так донизу, і генеральне мордобиття відбувається, це ліфт, насильство, оце, що свобода – це анархія, це лукавий. Це, вони не розуміли свободи. Пристеріте, зарадуйтеся, як з нами був. Обіщан пророками, отчими нароками, рішить в послідній літа, речачі нового завіта. Дух свободи внутрі нас родить, внутрі нас родить дух свободи. Пристеріте, зарадуйтеся, як з нами був. Дух свободи внутрі нас родить, внутрі нас родить дух свободи. Веселіться, радуйтеся, як з нами Бог. Та мілом каменю і скупини пламенню, несіченний, отпадаєш вогні сіна,
не попаляєш, це наш камінь, це наш пламень, це наш пламень, це наш камінь. Веселіться, вийдеться, дякую за нами. Дякую.